П'ять атак окупантів в напрямку Малої Токмачки відбили українські захисники сьогодні зранку. Про це розповів речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, нині військові Російської Федерації концентруються навколо так званого Роботинського виступу. Навколо села Роботине, яке по суті зараз є сірою зоною, і навколишніх сіл противник атакує в напрямках населених пунктів Мала Токмачка, Новоандріївка, Щербаки. Від Копанів і від Вербового, тобто намагається заходити з лівого і з правого флангів на північ від Роботиного, але в більшості своїх цих спроб жодного успіху немає, відходить на попередні позиції. Дмитро Лиховій каже, нині в Запорізькій області ворог сформував близько 90 тисяч військових. Втім, ознак формування наступальних дій немає. Цифри, які називаються щодо кількості російських окупантів в Запорізькій області, слід сприймати як відносні. На цьому тижні вийшло інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, в якому він назвав загальну чисельність російських окупантів на території України – 520 тисяч. І коли йдеться про орієнтовно 90 тисяч російських силовиків саме в Запорізькій області і в зоні ОТУ Запоріжжя, то це відносно небагато порівняно навіть з іншими напрямками, де йдуть активні бойові дії.